Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Через інтенсивність боїв і перевагу росіян в артилерії більшість штурмів на Донеччині доводиться зупиняти завдяки дронам. Серед тих, хто тримає оборону і спалює росіян на Донбасі, бійці 30-ї бригади князя Острозького. Захисники зізнаються, літати на фронті вкрай складно, ворог лінію зіткнення нашпигував РЕП-системами. Тож бійці збирають на спеціальну антенну, що дозволить оминати російські репки і залітати вглиб. Доєднатися до збору можна за реквізитами на екрані. Власне, ось і сама робота пілотів 30-ки на Донеччині. Завдяки дронам вони знаходять і знищують росіян у траншеях, лісосмугах. Окупанти тактику не змінюють і намагаються маленькими групками підходити до нашої піхоти і штурмувати. Артилерійські снаряди відправляти на голови окупантів не завжди вигідно, тож переважно їх розбивають і спалюють дронщики. Антенна, на яку збирають захисники, забезпечує підсилення сигналу та стійкість до ворожого ребу. І це дає можливість рятувати життя нашим піхотинцям.